Більше не болить. У Дніпрі лікарі регіонального медичного центру родинного здоров'я провели перші в Україні унікальні операції і позбавили пацієнта фантомних болей, що мучили його кілька десятиліть. За статистикою, від 60 до 80% людей, які втратили кінцівки, стикаються з такою проблемою. Тобто руки чи ноги в людини немає, а вона болить. Як правило, говорять медики, лікування за допомогою традиційної терапії, знеболювальних препаратів або нейропсихологічного методу не дає довгострокового ефекту. Американські колеги запропонували українським медикам іншу методику лікарювання. Як почувається перший пацієнт та про що він мріє, розкажемо в наступному матеріалі. На операційному столі 47-річний Сергій Михайленко з Кіровоградщини. У нього немає правих руки та ноги, які він втратив через нещасний випадок. Для чоловіка це вже друга операція з усунення фантомних болей в ампутованих кінцівках. Півтора тижні тому медики оперували на руці, зараз чаклують над нижньою ногою. 21 рік вже без кінцівок. Відчуваю майже спочатку терпіння. То, що в нас не болючих жити, це теж не вихід. Фахівці кажуть, коли пацієнту ампутують кінцівку, нерв не обробляють. Його волокна проростають у тканини навколо і викликають фантомний біль. А на кінці нерва утворюється доброякісна пухлина, що провокує біль невральний. Відтак у пацієнта кінцівки відтяті, а виходить, немов є, і вони болять. Операції, які провели у Дніпрі, перші в Україні, методикою поділилися американські колеги, які дистанційно спостерігали за втручанням. Готувала та проводила операцію мультидисциплінарна команда лікарів, ортопедів та нейрохірургів. Загалом за 20 фахівців. Ця методика, вона дозволяє після видалення невроми чи вивільнення тих життєздатних нервових кінчань, після того, як вони окутуються спеціальним образом в сформований додатково м'яз, ці фасцикули вже проростають в ізольовану м'язову тканину. І більш далі не проходить той нервовий імпульс, який визивав фантомний біль. Чим довше часу минуло від втрати кінцівок, тим складніше виявляти нерв, що відповідальний за фантомний біль. Аби знайти такий у Сергія Михайленка, медикам знадобилося 1,5 години. Загалом операція тривала 3. Ще одна складність, з якою стикнулися фахівці – висока ампутація кінцівок у пацієнта. У нього ампутація дуже висока, тобто верхня треть верхньої кінцівки і верхня третина нижньої кінцівки. Якщо б вона була трохи нижче, оперативне втручання було б набагато швидше і набагато легше для проведення усунення фантомних болей. Сергій Михайленко зізнається, біль у втрачених кінцівках зник одразу після операції. Каже, ще кілька тижнів і він бігатиме на протезах. Чоловік з нетерпінням чекає на зустріч з донькою та онукою. Мала вже приміряє на себе білий халат і прагне доглядати дідуся. Сергій, попри відсутність руки й ноги, веде активний спосіб життя, катається на велосипеді, керує машиною, має вже 4 джампінг-стрибки та переплив Кременчуцьке водосховище. Тоді дуже погодні умови завадили, шторм був, прийшлось по волні плити, наче все нормально, справились. 2 години 10 хвилин плив, 5 кілометрів, 100 метрів, здолав дистанцію всю. Захотілося мені показати, що нема нічого неможливого, можна робити усе в будь-якому стані. Наступна мрія Сергія – стрибок з парашутом. Дніпровські ж лікарі радіють, що все вдалося. Їхні американські колеги хочуть, аби кращий іноземний досвід використовували в Україні. Ампутація проведена одночасно з блокуванням нерва, попередить фантомний біль. Валентина Максимович, Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».